Ці інструменти діти зробили своїми руками з підручних матеріалів. Такий незвичайний майстер-клас з дітьми з Авдіївки проводять музиканти симфонічного оркестру Берлінського радіо. Вони сподіваються, що таким чином українські діти хоча б на 2 тижні зможуть забути про війну. Тут діти опинилися у зовсім іншому вимірі порівняно з тією критичною ситуацією, в якій вони перебувають вдома посеред війни. Там є головне – їжа, сон, виживання і цей страх. На щось креативне просто немає часу. І я вірю, що мистецтво може звільнити душу. Ідея проекту належить Марині Бондас, першій скрипці симфонічного оркестру Берлінського радіо. Вона родом з України і вірить, що музична терапія може позбавити дітей відчуття тривоги. Діти елементарно відпочинуть від бомбардувань, тому що тут практично всі Авдіївки. Вони прокидаються під канонаду, засинають під канонаду. Я коли там була, в день у місті чути снаряди. 13-річний Павло пригадує, як взимку минулого року 2 місяці поспіль в Авдіївці відбувались обстріли житлових кварталів. Біля нашого будинку впав снаряд, град. Скло з вікон повипадало. Ми з татом одразу побігли у підвал, бо було небезпечно. Це було найстрашніше для мене, тому що раніше біля будинку не падали снаряди. Діти з Авдіївки кажуть, що коли вони займаються музикою, їм вдається забути свій страх і війну. Нині Павло вже 5-ту ніч поспіль міцно спить. До Німеччини дітей на автобусі привіз Едуард Кулинич. Волонтер із зони АТО 3 тижні був у полоні сепаратистів. Він знає, як війна ламає психіку людей, особливо маленьких. Вчора прилітав літак дуже низько, надзвуковий. Більшість дітей подумали, що летить град. Це система залпового вогню. Почали ховатися. Було не дуже приємно на це дивитися. Організатори проекту сподіваються привезти до Німеччини якомога більше українських дітей, травмованих війною.